Всіх садоводів вітаю. Сьогодні у нас 17 липня 2024 року. Хочу показати гарний ранній сорт нектарину. Це в нас американська селекція раннього або ранньо-середнього терміну достигання під назвою Big Fire. Це селекція Флойда Зайгера. Це перше сигнальне плодоношення. Плоди всі практично вирівнені. Гарного калібру, просто шикарні. Смак смачний. Зараз покажу загрузку. Це дерево було посаджене в 2021 році. Кожен рік я нарізаю з нього живці для реалізації на щеплення, в основному на окольоровку. І тому дерево постійно обрізалося. Ну, повністю. Залишався один стовбур і не було толком плодів, бо все зрізалося. Оце в цьому році вирішив залишити, менше продати жибців і хоч побачити, що це за нектарин. Гарний, товарний, тримається на дереві гарно. Оце пошкодження градом було. Дуже багато плодів в цьому році пооблетіло. Ось з цієї сторони, виходить, фігачив град. Я пообривав, повикидав. Та й град побував багато. А з цієї сторони, ось, в кроні залишився врожай. Бо тут практично ушкоджень не було. Оце вам показую. Дуже такий яскравий, гарний, смачний нектарин. Зараз обірву, продегустуємо. Є живці для щеплення, кому цікаво, звертайтесь. Ось отак виглядає деревце. Ось, приріст непоганий. В основному живці десь по 5-6 мм. Товстих сильно немає. Інформації в мене мало про цей сорт. Будемо спостерігати в інші роки, як він буде себе показувати. Ну, бачу, що дуже товарний, гарний, смак пробував шикарний. Ну, що ще треба для нектаринів? Врожайність, смак, ну і щоб не хворів. Нічим я не обробляв від цих. Від гнилі. Ото остання обробка була до 5 червня, і потім влупив град. І я, коротше кажучи, був без настрою, закинув обробки, підживлення, полив, бо дуже багато наробило біди. Коротше, було не до того. Так що він не гніє. Бачите, я не обробляв від гнилі, плодів багато. Ось навіть гриз якийсь цей, як він, мураха. Або ще якісь там, я не знаю, чудіки-юдіки, то не гніє, нормально. Так, ну а зараз обриваємо плоди та дегустуємо. Ось такий сорт. Big Fire нектарин. Чудовий. Так, давайте подивимось, що в нас по вазі. Нектарин дуже яскравий такий, прям дуже гарний. 166. 190, 166, 190, 177, 149. Ну, коротше кажучи, від 160 до 200 грамів. Так, давайте розріжемо, побачимо, що всередині. Так, оце зрілий. Він такий пахучий, що капець. Солодкий запах. Ого, соку. А кісточка не відділяється, гляньте. Ага. Оце нектар, гляньте. Ну ладно, зараз другий попробуємо. Зараз давайте тут примірюємо цукор. О, запах такий. Навіть не нектариновий, а персиковий. Ану. Так. Ну що тут буде по цукру? 14. Так, а ну розрізати. Ось ще є такий прям темний-темний. Маленький він був в самому вершку. А ну, мабуть, він перезрів. Напевно, я теж. А, ні, не можу його відділити від кістки. А ну давайте, тут більше буде цукру чи ні. Цікаво. Так. О, тут більше, тут 16. Так, ну. 14, 16, нормально. Давайте попробуємо на смак. Гляньте. Так, по соку. Фреш. Бачите? Натискаю.
Кісточка вросша, повністю заросша м'якотю, капець. Смачний. Він більше нагадує не нектариновий смак, а абрикосовий з персиком. Оце більше такий у нього смак. Солодкий, є кислинка, є гірчинка абрикосова, приємна. Це на абрикос схожий, капець. Трохи на смак. Бо є ванільні тони, є такі нектаринові, персикові. А це ось такий більш абрикосовий смак трохи присутній в цьому сорту. Смачний, солодкий. Клас. Оце єдиний мінус, я бачу, що не відділяється кіска. Так все, в принципі, у цього сорту добре. Оце ось бачите, може пошкоджувати шкідники, ну, типу мурахи або ще якісь там щіпалки, як їх називають по-українськи, я не знаю, українською мовою. Оце пошкоджують, а воно не гніє, бачите. Ну, у нас, правда, і дощів нема. Оце зараз включив краплини зрошення на яблуню, на грушу, на сливу, бо дуже сухо. Так, ну, в цілому сорт непоганий. Є живці для щеплення, кому цікаво, звертайтесь. Так, всім гарного вечора. Не забувайте, друзі, підтримувати канал вподобайкою. Я вам дуже буду вдячний. Будь ласка. Всім гарного вечора. До побачення.